Зимова казка у Дніпрі. Турнір під такою назвою підсумував спортивний сезон плавців. На старт традиційної першості спортшколи СК «Метеор» вийшли 500 юнаків і дівчат від 7 до 16 років. На водних доріжках басейну вони боролися за перемогу та виконували спортивні розряди у різних стилях плавання. Про результати передноворічного турніру – далі в сюжеті. 20-річна Надія Очкаленко є чим пишатися. На змаганнях у рідному басейні юна спортсменка завоювала 3 золоті медалі на дистанції 50 метрів вільним стилем, батерфляєм і на спині. Надія раніше вже вигравала обласні та всеукраїнські змагання. Та на цьому зупинятися не збирається, каже дівчина. Займаюсь 9 років цим і не планую бросати. Я хочу достичь больших висот різних, там розряди, виконувати медалі. Мені подобається виступати. Это и поддерживает в тонусе и тело, и здоровье. 2 золоті нагороди здобула і 10-річна Анастасія Вінник. Вона першою фінішувала на дистанціях 50 метрів брасом і 100 на спині. Я вже давно не плила 100 кролі і 100 на спині, а от улучшила. Я хочу достичь майстра спорту, тому що я хочу поїхати на Олімпійські ігри. За Анастасію тримав кулаки її старший брат Антон. Він також піднявся на вищу сходинку п'єдесталу за перемогу на 50-метрівці кролем. Хорошо, дуже. 2 перших місця. Второе теж, ну, потренується, там буде, следующий раз буде 3 перших місця. У змаганнях з плавання взяли участь 50 юнаків і дівчат. Не всі вони знайдуть себе у великому спорті. Проте важливо дітлахів залучити до здорового способу життя, переконана тренерка Алла Димова. Далі. Высоких результатов, потому что соревнования проводятся для детей, которые не входят в спортивные группы. Это в основном дети, которые занимаются не только плаванием, но уделяют внимание большой учебе. За підсумками змагань, чимало дітей виконали спортивні розряди. Такі результати дозволяють дивитися в майбутнє з перспективою, запевняють у спортшколі. Ми довольні результатами. Я думаю, что по итогам этих соревнований много наших детей выполнят разряды, но есть над чем работать, то есть это оценка результата и работа на дальнейшее. Усі переможці і призери змагань отримали грамоти, медалі й новорічні подарунки. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».